сьогоднішньому ефірі ми говоримо про інші медіа. Ми поговорили про 1+1. Є ще один телеканал, про який ми хочемо зараз поговорити, і, напевно, в позитивному контексті. З нами зараз на прямому зв'язку має бути кримсько-татарський канал АТР, у якого зараз є проблеми із державним фінансуванням. Отже, якщо ви нас чуєте, Олег Борисов з нами має поспілкуватися. Доброго вечора вам, студія. З студії говорить Великий Львів. Львів, привіт. Для початку ці оплески в підтримку Крим, вашого телеканалу. Татарський народ. Привіт, доброго вечора. Хайрлах Шамлар, селям алейкум. Яка у вас ситуація зараз? Розкажіть, будь ласка, що з фінансуванням, які перспективи подальшого існування каналу? Ну, дивіться, ми так само, як і практично вся Україна, всі засоби масової інформації дуже обмежені і дуже не розуміємо взагалі, що коїться. Тому що, згідно останньої інформації, от в мене якраз кілька документів є в руках, сьогодні зранку ми отримали звістку від нашої вежі на Дорогожичах, кияни і українці зрозуміють, це саме той концерн, який відповідає замовлення. У нас перед ними дуже великі борги. Вони йшли нам на поступки, втім, вони кажуть, що, ну, вибачте, там дуже великі борги, і треба якось вирішувати це питання. І нам надіслали сьогодні зранку звістку, що 14 лютого, це маю на увазі завтра, ми можемо пропасти з деяких, не усюди, але з деяких приймачів. Ці приймачі знаходяться на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що це є один з залишків наших, окрім супутнику, як ми можемо мовити на південь країни, як ми можемо мовити на деякі райони в аналоговому телебаченні на тимчасово окупований Крим. Як ми, московіти і проросійські пропагандисти, не намагалися перебувати наше мовлення з наших веж, які у нас встановлені на адмінмежі з окупованим Кримом, завдяки зусиллям спільним Національної ради з питань телебачення, ми ці приймачі робили все потужнішими, і нам все-таки вдається добувати до Криму. Ну, це перша проблема. У нас великі борги перед концерном радіомовлення. Друге питання з фінансуванням – це супутник. Там в доларах, взагалі, ми перед Ізраїлем, ми в боргах, там сума сотні тисяч доларів. І знаєте, на чому я хотів заакцентувати увагу? Якщо коротко. У нас є борг, який ми мали сплатити у грудні минулого року. Ми його не сплатили. Через це нам вимкнули супутник. А це єдиний метод мовлення на тимчасово окупований Крим. Чому я кажу єдиний? Тому що нині всі українські центральні телеканали закодовані. І, до речі, ви вже у вашій студії, ток-шоу «Говорить Великий Львів», про це вже згадували сьогодні. І це єдиний метод мовлення на тимчасово окупований Крим. Нам гроші надіслали. Але надіслали в передостанній день, вихідний. А як ви знаєте, що всі державні кошти ми маємо право конвертувати у валюту, тому що нам валютою, доларами треба розраховуватися перед Ізраїлем. Нам не вдалося конвертувати, тому що це був офіційний державний вихідний. І ці гроші, які нам казначейство надіслало на наші рахунки, ми, згідно закону України, якщо їх не освоюємо, маємо їх повернути. І ми ці гроші повернули. Пройшов місяць, зараз, ви бачите, ми влаштовуємо флешмоб «Сейф АТР» на підтримку телеканалу АТР. Ми говоримо про це, трубимо усюди, але казначейство нам надсилає наступну звісточку, що, виявляється, останні 4 роки, ще за часів Порошенка, за часів попередньої влади, вам незаконно давали ці гроші, і ви маєте якісь там юридичні розбіжності, і ви маєте подаватися на тендер. Добре, Олеже, друзі, ще якщо одне навіть запитання так буде це до було, вас, чому тоді ви надіслали нам гроші минулого року, наприкінці грудня? Зрозуміло, менше з тим, що ви їх назад забрали. Але чому ви їх надіслали? Тобто це вже ваша всередині якась декомунікація. А з іншого боку, якщо ми мали подаватися на якийсь тендер з виробництва новин, чому ви не сказали про це влітку, коли проголосували народні депутати за надання державного фінансування, державної підтримки телеканалу АТР у розмірі 50 мільйонів гривень? Ми, редакцію АТР, чесно кажучи, не маємо чіткої відповіді на питання, що це. Чи це політичний тиск, чи це, можливо, якісь політичні ігри, чи, можливо, це продовження інформаційної блокади, як ми спостерігали. Як ми спостерігаємо, кодування телеканалів, закриття каналу іномовлення єдиного ЄІТВ. Зараз бачимо блокування фінансування телеканалу АТР єдиного мовника, який мовить на тимчасово окуповану територію Криму. А я нагадаю, що вчора, якраз в ефірі цієї студії, телеканалу АТР Сергій Костинський, член Нацради, прозвітував,
що 0,8% приділяється на тиждень в українських телеканалах саме темі Донбасу, 0,01% приділяється темі Криму, коли АТР про це говорить 24 години на добу, коли АТР про це говорить постійно, транслює, ретранслює від наших секретних кореспондентів, це заради їхньої безпеки, ми їх засекречуємо в тимчасово окупованому Криму, які все транслюють у Фейсбук, в Ютуб і так далі. Можливо, десь тут комусь це не подобається? Ми не знаємо і чіткої відповіді нині не маємо. Олеже, зрозуміло. Дякуємо вам за таку обширну відповідь на це. Скажіть, чи є у вас ще зв'язок з кимось з влади? Хтось з вами говорив, можливо, з Кабінету міністрів чи з Офісу президента? Тобто був представник Нацради, а сказав вам оцю загальну інформацію. Чи є якась комунікація ще? От у нашій студії зараз не дасть збрехати Яна Зінкевич, народний депутат фракції «Європейська так, ми солідарність». Вітаємо її також, бачимо. Так само у нас вчора в студії був представник і депутат від фракції «Батьківщина» Михайло Цимбалюк. Так само у нас вмикався в ефір депутат від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин. Усі одноголосно сказали, якщо тема і ситуація з блокуванням фінансування телеканалу АТР не вирішиться, тоді вже у вівторок, правильно, у вівторок починається вже пленарне засідання, пані Яно. Так. Тоді з вівторка всі фракції, об'єднавшись, будуть подавати заяву щодо, бодай, роз'яснень. Тому що я вам скажу, ми про це говоримо, починаючи з понеділка, з 20.00 за київським часом, з 21.00 за кримським часом. Ми про це трубимо, говоримо. До речі, депутати від фракції «Слуга народу» так само висловлюють нам свою підтримку, бодай інформаційно і словесно. Але офіційної позиції від президента Володимира Зеленського ми поки що не почули. Міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський так само, він каже, що зараз знаходимо усі максимальні якісь шляхи для вирішення цього питання. І так само ви всі бачили, на офіційній сторінці казначейства так само було виокремлене окремо для нас стаття про те, що як знайдемо вирішення питання, прозвітуємо перед громадськістю. Це цитата. Зараз, нині, станом на четвер, 13 лютого, поки що більше офіційних заяв жодних немає. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам. Я би ще до Яни Зінкевич задресував питання, якщо вона нас чує. От президент України дуже часто говорить про те, що нам треба ментально повертати як мешканців Донбасу, так і мешканців Криму. Як це корелюється з тим, що в нас зараз є проблеми з фінансуванням, державним фінансуванням каналу АТР? Ну, ми повинні розуміти, що за владою і за президентом потрібно слідкувати навіть не за тим, що він говорить, а що насправді роблять його руки. І, як ми бачимо, це іде загальна позиція, така певною мірою капітулянська, і стосовно того, як все відбувається зараз на фронті, і стосовно позиції, стосовно телеканалів. Тобто, пан Зеленський або ігнорує ці теми, або робить, на жаль, поступки в бік Росії. Запитайте, хто фінансував 4 роки? Пане Рева, ви можете задати запитання, вас будуть чути. Так. Скажіть, а хто фінансував канал АТР всі 4 роки? Так, фінансування відбувалося безпосередньо від генерального директора телеканалу АТР Лінура Іслямова і так само державну підтримку. Телеканал АТР, коли ви пам'ятаєте всі ці кадри, коли в Криму прийшли омонівці і почали блокувати, не продовжили ліцензію на мову. Ви не зрозуміли. Я вас почув. Безпосередньо... Яке міністерство вас фінансувало? Якщо я не помиляюся, це було Міністерство соціальної політики. Потім, вже за часів президентства Зеленського, нас перекинули до Міністерства культури, молоді та спорту. У вас було 4 роки проблеми з фінансуванням? Жодних. Жодних. Наше міністерство фінансувало канал АТР. Тому я вам скажу наступне. Оте, що сталося зараз, це явне свідчення про політичне рішення щодо припинення мовлення каналу АТР. Я прекрасно знаю наших державних службовців, які працюють в Держказначействі. Вони сьогодні виставлені наперед, що, мовляв, виникли якісь питання і так далі і тому подібне. Але вони прикривають тих політичних осіб, які дали їм пряму команду. Ви запитуєте, які були домовленості Путіна з Зеленським під час останньої зустрічі в нормандському форматі? Ви казали, ми потім по них подивимося. Ось подивіться. Оце вам пряме свідчення того, що там відбулося.
В останній день їм дають 15 мільйонів, знаючи, що вони їх не освоїть. І вони, звичайно, змушені повернути. Ну, то це ж ваша проблема. А з нового року виникає проблема. Передають із фінансування з Міністерства соцполітики, де механізм зрозумілий, до Міністерства пана Бородянського. І ніяк не можуть паспорт бюджетної програми. І всі ламають голову. Що ж там можна зробити? Чекаючи, поки вони вийдуть з ефіру. Їх просто закриють. От в чому проблема. І тому, послухайте, я розумію вашу делікатність і прекрасно розумію, в якому страшному становищі ви зараз знаходитесь. І не вам про це казати. Але я хочу, щоб громадськість знала. От вам наслідки політичних мінських домовленостей, закулісних, не написаних, а закулісних. Оце те, що зараз відбувається з каналом АТР. Подякуємо нашим колегам з команди АТРу. Ми бажаємо вам... Насправді успіхів, і будемо завжди підтримувати. Нас можете розраховувати точно. Дякую, Львів.